Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Грищук. 28 лютого Україна подала заявку до вступу в Євросоюз. Ну, до вступу це дуже голосно сказано, це перший крок до кандидатства, який може затягнутися на 4-6, а то і більше років. Ось-ось Єврокомісія видасть свій вердикт щодо України. Чи готова вона сьогодні стати кандидатом у членство, чи тільки кандидатом у кандидати? Чому так важко, з таким великим скрипом Європа відкриває для нас двері? Про це і не тільки. Сьогодні в нашій програмі я буду спілкуватися з гостем. Знайомтесь, будь ласка, Володимир Турчин, керівник правозахисної громадської організації «Закон і порядок». Пане Володимире, доброго дня. Слава Україні. Знаємо, слава героям, героям слава. Знаємо, що Євросоюз сьогодні нараховує 27 держав. Три з яких категорично проти, щоб Україна вступала до Євросоюзу. Це Нідерланди, Франція, Австрія. Німеччина вагається. І інші країни теж, хтось визначився, хтось не до кінця визначився. Що заважає цим державам прийняти Україну, яка так прагне і яка, напевно, як жодна країна, заплатила кров'ю і платить і сьогодні, щоб стати частинкою цього Союзу? Насамперед, перед участю вашому в розмові і в ефірі, я би хотів схилити голову і віддати шану і повагу всім загиблим, замордованим, всім воїнам, які воюють, і волонтерам, щирим людям доброї волі, які долучаються до нашої війни, і до нашої боротьби, і до нашої перемоги. Ми разом з вами схиляємо свої голови. З приводу вашого запитання. Ви знаєте, ми якось акцентуємо увагу на тому, що Україна прагнула до Євросоюзу. Україна, Україні перешкоджає чи не погоджується в тому її, в її виборі. Україна є Європа. Ми є центр Європи. І ми своїми вчинками, не тільки словами, довели, що ми захищаємо цілу Європу і цілий світ від цих потвор, які хочуть знищити цінності людські. І можемо їх назвати чи європейські, хоча є різні думки з приводу цих цінностей. Я також не погоджуюся зі всіма там ліберальними речами, які відбуваються в Європі, але разом з тим права людини, які там відстоюються, вони є, звичайно, для України, ну, хороші, правильні. І наша сім'я – це європейська сім'я, не азійська, хоча ми нічого проти не маємо до цього, але це наш генетично, нас немає зв'язку там. І тому природньо, коли ми рухаємося до Європи, і те, що нам обмежують тими чи інших причин, а ми знаємо, з яких причин, бо це основні причини економічні, користолюбні. Корупція, напевно, на першому місці. Наскільки мені відомо, у 2012 році Україна входила в трійку найкорумпованіших держав – Бразилія, Колумбія і раптом ми. Ну, можливо, це перебільшені дані, але я думаю, що все-таки десь доля правди тому була. Я погоджуюсь з вами повністю в тому, що перебільшення в цьому немає. Ми 30 років живемо в країні, яку розкрадають, знищують і до кінця не можуть розікрасти. З такими ресурсами, які Україна володіє, а ми надзвичайно багата країна, з різних, у різних сферах, енергетичних, копалини, сільське господарство, зрозуміло, що жодна би країна не витримала би такого тиску корупційного, те, що витримує до цього часу Україна. І реагуючи на ці прояви корупції, які відбуваються в Україні, зрозуміло, що ніяка цивілізована країна і об'єднання країн не хотіли би бачити в себе в громаді країна, країна, за яким потрібно постійно контроль робити. Так, і яка буде поширювати фактично ці методи спілкування, вирішення бізнес-питань, державних питань шляхом корупції. Ми це знаємо, зараз бачимо на проявах, які відбуваються зараз в час війни з боку Московщини на світовій арені, де ми говоримо, як реагують ті чи інші країни, це також корупція. Вони так само корупційну складову несуть, тому що вони реагують на Україну не так своєчасно. Ми знаємо речі, які відбуваються в Організації Об'єднаних Націй, це ганебні речі. Ми знаємо, що відбувається в тих самих країнах, які ви щойно зараз сказали, і вже, ну, люди ж розуміють, що відбувається в тій самій Німеччині, там, в Італії, в Угорщині. Які починають вже тиснути на нашу державу і починають вже нас штовхати на якісь певні торги. Так. Нам, вони нам говорять, щоби
ми погоджувалися торгувати своїми територіями, життям, які ми поклали, життям цих діток, невинно вбитих жінок, чоловіків, які фактично відстоюють нашу незалежність і цілісність країни. Це наш суверенітет. І тому, зрозуміло, говорячи про корупцію як закид Україні, я хочу сказати, що там, мабуть, є не менша корупція. Можливо, вона не така виражена. Така виражена, така, вони так не хизуються цим. Але разом з тим ми повинні спокійно це розуміти. І одна з причин, правильно ви говорите, цілком вірно, про те, що була причина в тому, що існувала така просто масова корупція в різних гілках влади. І вони розуміли, що це подолати не можна, крім зовнішнього тиску, зовнішнього впливу, тому що самостійно ми в собі, в державі, на жаль, ми не могли вирішити ці питання. Тому нам обмежили. Це так само є інтелектуальна власність. Одна з причин, до речі, чому Україну обмежили в багатьох участі в світових якихось об'єднаннях, це було також порушення інтелектуальної власності. Це для нас це ніби так щось не зрозуміло, хоча виконавці, видавці, автори, вони так само в своїх правах були порушені. І це одна з також цих причин була, де нас обмежували в наших правах в світовому співтоваристві. І, пане Володимир, я так розумію, що корупція, вона є дійсно внутрішнім ворогом, тому що ми знаємо, що корупція у нас у всіх сферах. Завжди закидали, що в нас є дуже багато в освіті, в медицині і не тільки, так? Але я так розумію, що для України сьогодні внутрішнім ворогом є не тільки корупція, що у нас внутрішніх ворогів набагато більше. Можете уточнити, які саме? На мою думку, ви знаєте, можна такі паралелі провести з людським організмом. Якщо організм людський хворий, як наслідок впливу вірусів, бактерій, паразитів, зрозуміло, він помирає. І ворогу, тобто зовнішнім силам цього організму, скажімо, іншій особі, легше знищити ту особу, яка слабка. Це так само можна перенести і на державу. Тому що не може, не зміг би ворог дійти до тих можливостей, до цієї війни, якби би самі ж внутрішні вороги не призвели і не закликали його сюди. А ми, українці, на жаль, ставились до цього толерантно, більш так помірковано, неналежно реагували на ці прояви ворожі, і наслідком цього стало те, що ми зараз маємо вже відкриту агресію, війну і вбивство українців за те, що вони українці. Це фактично є геноцид. Але геноцид не тільки зараз триває. Це зараз одна з форм геноциду. 30 років винищували наші сім'ї, не давали можливості чоловікам, жінкам заробити в країні, і жінки виїжджали, і чоловіки за кордон. Це так само геноцид. Дітей не народжували, діти не мали належного виховання своїх батьків, турботи, не передавалася тяглість, не було цієї традиції. Хто має виховати цю дитину, щоб вона потім пішла вже в суспільство? Перше починається все з сім'ї. І ворог якраз і ставку робив на те, щоб знищити основи сім'ї. Пане Володимире, ну дивіться, ви та людина, яка з дуже раннього віку, я маю на увазі, що ви надзвичайно молодою людиною були. Уже в 1989 році ви один з перших, хто публічно вперше так розкрив прапор Степана Бендери. Це треба було мати таку неабияку сміливість тоді це вчинити, зробити. Але ви це зробили, добре. Ви це зробили, це такий був перший крок. І ви отримали тоді велику підтримку. І дуже багато людей тоді піднімалися на боротьбу з незалежністю України. Де зробили похибку, де зробили собі слабинку, що зробили перший крок і на тому зупинилися. І дали потім змогу іншим людям, як ви кажете, виганяти українців на заробітки за кордон, залишати дітей наодинці тут. Ми звинувачуємо якусь державу. Ну ми ж є складовою цієї держави. Очевидно, що відповідальність часто можна почути, що винна влада. Влада не винна. Влада – це є наслідок і породження народу. Того, і хто її вибирає, тих, хто її підтримує, хто з ними йде в змову проти ж самих своїх громадян. З приводу того вашого запитання, де відбувся цей злом, він тоді відбувся, коли люди, які взяли на себе належну таку обіцянку давши,
коли було це національне піднесення, я думаю, що є покоління те, яке пам'ятає, яке в 90-х роках на початку незалежності, яке це було національне піднесення, тисячі виходили людей. Звичайно, важко було підняти їх спершу, але потім, коли це пішов в рух, це було надзвичайно. Але згадаємо пізніше, наскільки було важко підняти людей на будь-які заходи, протестні чи взагалі такого спрямування національного. І виною стали, я вважаю, ті конкретні особи, які повелися на ті обіцянки, на ті фінансові якісь забезпеченість, де вони були свого часу обмежені, їм це пообіцяли. Ми знаємо, як розкололи патріотичні партії організації тоді на початках, так, як позаходили в Верховну Раду зовсім люди не національного спрямування, не патріотичного, але через ці організації і партії. Як вони могли взагалі стати депутатами, коли вони взагалі до того відношення ніякого не мали? Вони були представниками саме тоді на хвилі, скажімо, патріотичних партій, і за них голосували, зрозуміло, і вони тоді ставали. А пізніше вони сказали, ви своє відробили, і вони повиганяли цих людей і познищували, і повиганяли їх з можливості впливати надалі на історію України. Тобто українцям потрібно розуміти, що не тільки є права наші громадянські, а ще є обов'язок і відповідальність. Ми не просто здобути вершину, а набагато складніше її втримати. Ми отримали з вами незалежність, але разом з тим ми не отримали цілісність нації. Пішов великий розкол. І тільки тепер, під час війни, ми потихеньку починаємо, як кажуть, склеюватись докупи. А так ми знаємо, що був великий розподіл. Була Західна Україна, була Східна Україна, ну і ще центр Київ. Всі ці моменти про розподіл України – це все маніпуляції, які, власне, нам насаджували вороги. І якби ми, знаєте, свого часу ви нагадали про ті події творення держави, фактично мені було 21 рік, я підняв перший на велолюдному заході червоно-чорний прапор, ми впорядковували могилу січовим стрільцям на горі Ключ, це Львівська область. Якраз в цими днями, це є 33 роки рівно тому, це було на Зелені свята. Ми віднайшли цю могилу, ми її впорядкували. Студентське братство, я один з засновників студентського братства, і це студентство фактично проявило таку зараз ініціативу. Глядач якраз має, ви не маєте можливість, а глядач має можливість побачити це на своєму екрані, фотографії цих моментів. Ось. І, власне, в цих подіях ми розуміли свою громадянську відповідальність. І тоді, що я говорив, хлопці, беремось за п'ятикласників, і через 5 років ці діти стануть вже усвідомленими громадянами. Вони підуть в світ, хто на роботу, хто в вищий навчальний заклад, хто в собі, в іншій якусь собі реалізацію, але це вже будуть громадянами. На жаль, такої підтримки я тоді, така позиція, всі казали, та все вже є незалежність, треба займатися бізнесом, треба займатися там економікою. Оце нас, до речі, я вам скажу, особливо при Кучмі, це нам так спотворили наше таке розуміння в масовій сприйнятті цілого народу. Тобто у нас ще не було національної гідності, а ми вже почали піднімати економіку. Так. Тобто, звернімо увагу, ми захоплюємося і ставимо приклад, які нації? Ті, які національно монолітні. Японці, Ізраїль, Польща, будь-які, я так до слова говорю, є низка інших націй, звичайно. Та сама Литва, Латвія, фактично вони, Естонія, але вони також мали ці ворожі впливи, але вони, їхня провідна верства, їхнє керівництво зрозуміло, якими інструментами потрібно зберегти, захистити основи нації, і далі це буде призведе до розвитку цієї нації. Пане Володимире, навіть ті прибалтійські країни їх просто оберегла, будемо відверті. Мова тут зіграла теж не останнє місце, розумієте, тому що мова все-таки була бар'єром, і такого впливу не було, як на превеликий жаль, на Україну. Я погоджуюсь. Та тому, що Україна завжди для Московщини була таким ласим шматком, і вони завжди говорили, що без України не буде існувати їхньої імперії. Це всі їхні керівники протягом століть. І вони всіляко всіма засобами сприяли тому, щоб українець ніколи себе не відчував себе українцем в повній мірі. І тому, говорячи про мову, обов'язково це треба зрозуміти. Це як маркер, це як ознака громадянина. Мова, культура, історія – це невід'ємна частина людини-громадянина. Не тварини, не споживача, яка живе тільки своїми особистими забаганками і потребами поїсти, поспати, розваги, бізнес.
Це є потреби, це є споживацький спосіб життя. Добре, пане Володимире, а як ви бачите, як можна це питання розрішити? Це не стосується Західної України, дітки з маличку чують цю мову, вони на ній зростають. Якщо брати регіони південні і східні, де ми знаємо російськомовних набагато більше, так? Ну, то майже всі. Якщо вони спілкуються українською мовою, володіють нею, то вони мислять все-таки російською мовою. Як це змінити? Це є нескладні інструменти, вони в світі також використовуються. Є паспорт громадянина, а є документ негромадянина. Якщо людина не пройшла, скажімо, іспит по знанню мови, історії, культури, вона не може бути повноцінним громадянином, тобто брати участь в виборах, або якісь, я би вважав, що необхідно так само в реалізації економічних їх потреб, які би вони хотіли тут. Бо ми можемо тут населити Україну різними там паразитами, які будуть просто, їм не потрібно бути тут ніяким громадянином, просто користатися з України, з її ресурсами. Але ж бачите, що робить сьогоднішній уряд? Як не Німцову, а цьому журналісту відомому. Німцову. З Санкт-Петербурга. Я знаю, що про громадянство говорить. Так, про громадянство. Німцову. Останніми днями про Німцову йшло. Ні, Німцову, а... Ой, Боже, не можу згадати прізвище. Неважливо його прізвище. Журналіст. Нівзорову. Нівзорову. Хай спочиває з Богом. Так, його вже немає. Нівзорову. Вирішили дати громадянство. Людина, яка ніколи не жила в Україні, яка не володіє українською мовою, яка, звичайно, і історії достеменно не знає, йому раптом збухти барахти, бо він дав заяву, йому дають громадянство. Хіба ж можна так розкидатися? Погоджуюсь з вами. Незалежно від того, як громадянин, як особистість себе проявила в цей складний час, який Україна має від цього нашого ворога Московщини, від цих потвор, які заходять на нашу землю і хочуть нас знищити як націю, і цього прагнуть, вони це відкрито говорять. Я вважаю, що можна було дати якийсь перехідний період, виставити до нього належні вимоги для того, щоб отримати це громадянство, знову ж таки, про знання мови, культури, історії нашої. Є думка така, я з цього приводу також говорив з своїми приятелями, і вони говорили, ну він також багато роботи робить, тому що він не їхнє середовище московське, він поширює думки. Ну, от хай він на їхнє середовище і працює, і для цього не обов'язково бути українцем. Так, не обов'язково захищати себе нашим паспортом. Так. Ось, я погоджуюсь з цим, тому що є багато випадків, коли наші герої, дівчата, хлопці, які життя віддавали і здоров'я за нашу незалежність, практично і захист наш, щоб ми могли взагалі існувати як українці, вони роками можуть чекати на громадянство, і їм це громадянство не давали. Це незалежно, чи це українці, це так само шана велика всім народам, які воюють на боці України з цим ворогом московським. Це грузини, литовці, латиші, поляки, хорвати. Навіть марокканці є. Так. Навіть марокканці. Ось це всім шана і хвала, звичайно, і тим самим справжнім чеченцям, які борються за свою незалежність і завдяки Україну. Тому що, я вам скажу, я спілкувався свого часу і зараз спілкуюся з видатними особами, просто у них, на жаль, їх вже, на жаль, менше стає, політв'язнями. І вони мені описували такі думки свої. Всі політв'язні всіх народів, де вони були ув'язнені, говорили, ми тільки звільнимо стільки тоді, коли звільниться українці. Тільки Україна буде нашим шляхом до нашої незалежності. Всі народи, які були ув'язані. Це мають на увазі народи Радянського Союзу? Так, які були в ув'язненнях, тоді в таборах, вони всі були орієнтовані на українців. Були ті випадки повстань українських, спротиву українського в таборах проти цієї системи. Вони були вражені нашим духом, нашою силою і категорично, ми так само знаємо їхні лідери, як висловлюються при потребі і при бажанні, нехай це бажання в глядачів з'явиться, і вони подивляться їхніх лідерів, і де вони висловлюються про Україну і українців, і їхня роль в їхній незалежності. Пане Володимире, складається таке враження, що українці вміють боротися, так? Вони вміють, і не бояться цього, віддавати своє життя, поливати землю кров'ю, щоб вона була незалежною. А коли вона їм достається, вони далі не знають, що з нею робити. Ось. І починається, тому сюди заходить ворог завжди, починає намагатися тут керувати і свій вплив розширювати.
Власне, я все своє таке свідоме життя, діяльності, і в спілкуванні, і в своїх заходах і акціях прагнув донести і говорю про те, що ми повинні не тільки, знову ж таки, не тільки здобути нашу незалежність, а вміти її втримати. А вміти втримати ми зможемо тільки тоді, коли ми будемо консолідовані національно. Ми будемо об'єднані духом, нашою історією, традиціями. Тільки ті нації мають майбутнє, як нація, а не як якесь об'єднання невідомо яке, і тут просто з територією. Вони зараз хочуть створити з нас резервацію, будуть сюди приїжджати, от гуцуліки бігають там з трімбітіками, от як вони зробили свого часу з інших народів резервації. Для них це буде розвага. Приїхати, побавитися, а далі робити свою справу. Тому ми повинні бути відповідальні. Знову ж таки, повернусь до своєї тези про те, що ми повинні пам'ятати не тільки про свої права, а про свій обов'язок і відповідальність. От відповідальність перед наступними поколіннями, перед теперішніми поколіннями, ми повинні розуміти, наскільки це важливо, і вже не дати, я сподіваюся, велику мав надію, що після 2014 року ми вже не зможемо відкотитися назад. Ну, на жаль, в тій формі, в якій було сподівання, цього не відбулося. Ну, я думаю, ну і що, ми вже зараз цього не відбудеться, бо вже скільки ми пройшли і випробувань, і горя, і страждань, і скільки вже героїв є, щоб вони піддалися на ті далі маніпуляції ворогів, які будуть їх заводити в рабство різних і різнорабство. Нам потрібно розуміти, що це зараз відбувається не сьогоднішнього дня. Щоб дійти до цієї війни, ворог використовував діяльність того внутрішнього ворога, про що ми маємо якраз хотіли би сьогодні говорити. Тому що хто їх підтримував? Хто руйнував середини організму український? Саме ці паразити, які користувалися з нашої України, з її ресурсів, з її можливостей, майбутнє собі будували, збагачувалися. Де б вони були, якби був Радянський Союз, умовно скажу. Вони б, може, там би свиням крутили б хвости на фермах максимально. Але, до прикладу, наведу такий приклад. Ми знаємо, за ці роки ті чи інші представники різних партій були засвідчені і безпідставно, з доказами, те, що вони обкрадали Україну. Армію, Україну, людей різними методами, тарифами, хабарями, різними маніпуляціями, різними законами під себе створеними. Чи хтось, ми чули хоч раз, щоб вийшли масово з тої партії люди? Сказали, нам соромно бути разом з цими особами. Такого жодного разу не було. Оце наші маркери. Оце наша відповідальність того, чим ми будемо мати майбутнє. Так само ми говоримо про тих волонтерів, так званих, цих паразитів, яких треба знайти і покарати найжорстокішим методом. Які на цій крові, на цій допомозі, які весь світ збирає, які збагачуються, продають і або не передають і хочуть собі далі продавати. Це вже волонтери. Так, ну я кажу, з цими паразитами, на жаль, їх не так можна назвати. Я шана велика тим всім громадянам, підприємцям, військовим, волонтерам, лікарям, вчителям, всім, хто долучився до цієї нашої боротьби. Це щирі справжні громадяни України. Але я би не хотів, щоб потім, після нашої перемоги, яка буде однозначно, щоб ці паразити далі присмокталися, далі вони на нашій цій крові, на нашій боротьбі і на наших стражданнях далі реалізовували свої ці злочинні наміри. Ми говоримо з приводу цих осіб, цих істот, навіть можна так сказати, які обкрадали цю допомогу. Скажіть, будь ласка, чи хтось з їхніх сімей, їхніх друзів сказав про те, що вони соромляться, що в їхній сім'ї є така особа? Жодного разу такого не було. Ми не почули ні від них покаяння, ні від їхнього оточення. Тобто їх зловили на злодійстві. Ну, може, не будуть каятися, коли вже будуть судити в залі? Ну, це вже зі страху. Знаєте, це не щиро. Це вже зі страху. Але людина повинна, щоб до цього дійти, вона повинна пройти до покаяння, вона через смирення повинна перейти. Бо ми повинні основні ці дві речі зрозуміти. Покаяння можливе через смирення. Тому коли вони будуть смиренні духом, вони зрозуміють, що вони, наприклад, вчинили. І це не тільки я говорю про ці випадки кради, ну це нас всіх болить. Але знову ж таки, про ці 30 років, що відбувалося. Вони живуть серед нас, вони їм руки подають. Чому колись такого, от звідки це пішло, таке поняття честі? Тому що в середовищах будь-якої громади
кожен дбав за свою честь і гідність і своє ім'я. Бо він знав, що він неправильно поступить, йому руки не подають. Вони виїжджали з сіл, з міст, тому що вони вже їх ігнорували всі, їх зневажали. І вони не могли себе реалізувати. Ні їхні діти, ні вони не могли бути в цьому середовищі. От, от ми тільки тоді будемо суспільством сильним, але ми будемо тільки, знову ж таки, зможемо цим, з ним стати, коли ми будемо об'єднані на основних принципах творення нації. По мові, по культурі, по історії нашій, по наших традиціях. Пане Володимире, у нас ще є кілька хвилин, ми з вами спілкуємося, але у нас є телефонний дзвіночок, і ми послухаємо нашого глядача. Доброго вечора, ми вас уважно слухаємо. Я би хотіла задати вам питання. Я чула, що війна – це справа кожного. Але чому тільки в західних областей найбільше беруть чоловіків, а сім'ї, от поприїжджали, харківські, донецькі, вони не йдуть захищати, а шукають тут роботи по-франківську. Скажіть, будь ласка, чому їх не забирають? Чому вони не хочуть захищати свою Харківську область, Донецьку? Дякую. Спасибі великі за дзвіночок. Я думаю, пан Володимир, ви зараз відповісте, але мені здається, що наша глядачка дещо помиляється. Воно так візуально здається, знаєте, що тут дуже багато переселенців і чоловіків, зокрема. Але, наскільки мені відомо, от, наприклад, в Азов, так? З Західної України там тільки 50 чоловік, як виявляється, а не всі. Там, виявляється, ультрадонецькі, всі хлопці звідти. Тому, можливо, все-таки це помилка. Я розумію глядачку повністю, і ця думка існує, і вона поширена, і вона не є небезпідставна. Тому що, коли почалася війна, і переселенці тут з'являлися в ресторанах, крамницях, на заправках, випивали, веселилися і відкрито говорили, це очевидний факт, доведений факт, коли це ваша війна, не наша війна, ви йдіть і воюйте. Це вони відкрито це заявляли. Зрозуміло, що така реакція суспільства є, і вона не безпідставна. З приводу того, хто воює. Ви знаєте, часто маніпулятори, оці хитрі, які хочуть використати, знову ж таки, зараз питання мови проти українства, проти України, української мови, проти українця. Це взагалі, це якась шизофренія вже в них. Вони говорять, ви не піднімаєте питання мови? Ми знаємо, навіть така є ведуча, яка сказала, назвала, хто піднімає питання мови, це гниди. Ну, я думаю, що їм належну оцінку дадуть, суспільство дасть її, що мова на хліб не намаститься, вона також висловлювані такі і все інше. Про те, що вони воюють там, і вони, про що вони говорять? Воюють московськомовні, так, скажімо. І не потрібно піднімати мову, ви бачите, от вони якою мовою говорять, але воюють за Україну. А хто піднімав питання їхнього генетичного походження? Хто піднімав питання, який в нього дух національності, якої в нього прокинувся? Я переконаний, що більшість цих людей, які зараз воюють, але, на жаль, розмовляють за тих чи інших питань, ну, обставин життєвих, не українською мовою, але, власне, він по духу українець, він по походженню і генетично є українець, ну, бо зрозуміло, що він би не пішов на ці ризики. Є різні причини, чому люди йдуть на війну. Самореалізація, ну, перш за все, це зрозуміло, це боротьба за Україну, це мови нема. Але є і інші мотиви. Розумієте, людина себе хоче знайти як особистість, наприклад, це особисті такі мотиви. Є там питання також немале значення має, наприклад, реалізація себе і в фінансовому питанні, тому що, ну, на жаль, немає себе чоловік де знайти в цьому зараз економічному становищі. І вони йдуть, також розуміючи на ці ризики, але йдуть. От, глядачка запиталася, чому вони не воюють. Вони зрозуміли запитання. Тому що, ну, поверш за все, зрозуміло, ви пам'ятаєте, війна почалася, які були в нас заповнені всі призовні пункти і взагалі ці... У нас дуже багато добровольців. Так. Нас самі хочуть. Люди зголосилися. З-за кордону люди, які були на заробітках, поверталися масово сюди. Це, знову ж таки, це є той поклик нації. Чому вони не йдуть? Та тому, що вони з тих, про кого ви говорите, вони не є тими неперейняті тою духом нації. Вони не є по національності, по походженню українцям. Тому, зрозуміло, їм треба належну оцінку і давати. Ви знаєте, я з одного, можливо, і не зовсім права, але краще хай не йдуть і не шкодять там, і не дають можливість нашим хлопцям нормально воювати, аніж вони туди прийдуть, там нічого робити не будуть, і будуть, як я кажу, плантатися між ноги.
Ну, така ж оцінка правильна, і я думаю, щоб командування правильно дало би їм завдання, щоб вони не пленталися, виконували свої функції. Хай берили окопи. Так, так, хай берили би так, якісь там шанси. І пане Володимире, на превеликий жаль, я думаю, глядачка все-таки почула відповідь на своє запитання. Наш ефір вже завершився. Півгодини дуже швидко спливає. Я вам щиро дякую, але я думаю, що це не остання наша з вами бесіда, що ви десь знайдете час, завітаєте до нас, і ми з вами продовжимо цю тему, а можливо вже нову. Ну, а сьогодні, і не тільки сьогодні, будемо чекати вже вердикту комісії, Єврокомісії, що вона для нас вирішила. Добре, наш ефір завершено. Ефір обласного телебачення Галичина. Я вам кажу так, як завжди, триває. Галичина продовжує працювати для вас. Залишайтесь з Галичиною.